Ну, а ми рухаємося далі темами. У вінницьких кав'ярнях стартувала еко-акція «У свою чашку». І хочу запитати тут у вас, наші любі глядачі, чи користуєтеся ви власними ось цими еко-чашками, коли приходите до кав'ярень, чи, можливо, берете каву з дому у своє горнятко? І як ставляться до вас у кав'ярнях, коли приносите свою чашку? Я часто приходжу до кав'ярень зі своїм горнятком, та деякі з них мені відмовляють, мовляв, незручно робити у вашу чашку, вона не підходить там за розміром. До нас доєднається, власне, така акція стартує у Вінниці, там відразу у декількох кав'ярнях будуть наливати вам напої лише у вашу чашку. От умови акції, давайте я вам проговорю. Власне, йдеться про навіть якусь систему накопичення ось цих чашок. Акція діятиме в 20 кав'ярнях міста, і кожен учасник за умови акції отримає спеціальну картку, в котру збирають штампи за використання власного горнятка для придбання напою. Зібравши 8 штампів, вони отримують від організаторів подарунки. Чи хотіли би ви, щоб в Одесі пройшла така акція? Можете дописувати нам у соціальних мережах, на Viber або телефонувати безпосередньо до нашої студії. А зараз до нас зовсім незабаром доєднаються відразу два власники кав'ярень у Вінниці. Нам розкажуть про свій досвід, чому вирішили брати участь у цій акції та як, на їх думку, вона пройде, чи буде мати попит. Також до нас доєднається Богдан Красавцев. Він власник-кореспондент 7-го каналу у Києві та автор книги «Екоісторії для моїх маленьких друзів». Учора розповідав своїм підписникам, що в Верховній Раді йому вдалося взяти каву у своє горнятко, розповість про свій досвід, а також розкаже, як краще обрати ось це свою еко-чашку і чи може ось таке використання вберегти тим чи іншим чином нашу планету. І цікаво ще й такий факт використання таких горняток під час пандемії. Адже ви приносите свою чашку руками непродезінфікованими. Чи будуть у кав'ярнях дезінфікувати, приміром, чашки? Чи буде бариста брати вашу чашку, можливо, на якій знаходиться вірус, своїми руками чистенькими торкатися усіх поверхонь кав'ярні після вашої чашки і потім робити каву наступному клієнту? Ось, власне, такий ще цікавий аспект цієї акції – врятувати екологію, чи буде вибух потім ковіду у Вінницькій області. Можливо, навіть і таке. Поспілкуємося з власниками кав'ярні. До нас доєднається Михайло Жилкін, бізнесовник кав'ярні «Вінницькі пончики». Також Анна Бондар, співзасновниця кафе «Амелі». І Богдан Красавцев, про якого я вже говорила, він автор книги «Екоісторії для моїх маленьких друзів». Чи є у книзі розділ про свою чашку, дізнаємося безпосередньо у Богдана. І нагадаю, що, власне, пильно слідкуємо за ситуацією з 8-річною блогеркою та її життям, бо ж слідкує за ним не тільки 7-й канал, а й вся Україна. Та ми робимо акцент на кримінальних справах, які виринають з цієї історії. Мама 8-річної блогерки Мілани розказала правду про відносинах з 30-річним хлопцем своєї дівчинки. Можете бачити, власне, діти не приховують свої стосунки, публікують усе це у соціальних мережах. І нині, по інформації, маму ж викликала на допит, і жінка призналася поліції, що це все постанова заради піару. Ось таку інформацію поки маємо, а поки повертаємося до вінницьких кав'ярень. Михайло Жилкін, засновник кав'ярні «Вінницькі пончики», з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Вінницькі пончики будуть продавати каву лише у своє горнятко. Як вирішили долучитися до цієї акції, власне, і чи очікуєте попиту, чи готові вінничани приходити зі своїми горнятками до кав'ярні? Доброго дня. Долучитися таким чином, ми взагалі планували бізнес в такому вигляді безвідходними мовиться. Це, звичайно, дуже важко, особливо в час, коли люди трапляються
кошен на копійку. Михайло, маємо з вами трішки поганий зв'язок. Давайте перетелефонуємо вам, аби почути цікаву цю інформацію. Михайло переєднується до нашого ефіру. Михайло Жилкін, засновник кав'ярні «Вінницькі пончики». Аж їсти захотілося. Тут говоримо про смачне, про каву, про солодощі. Там, нагадаю, у Вінниці стартуватиме акція «Кава в своє горнятко», в свою чашку. Відразу 20 кав'ярень доєдналися до власне цієї акції. Вони будуть продавати напої лише у свої чашки, за що будуть давати відповідні картки, і отримавши 8 штампів, тобто придбавши 8 напоїв у свою чашку, ви можете обрати власне подарунок від організаторів цієї акції. Наскільки я вірно розумію, що акція проходить за підтримки міської ради, тож там доєдналося і місто до проведення цієї організації, об'єдналися з бізнесом. Михайло Жилін з нами знову на зв'язку. Михайло, вітаємо вас знову. Сподіваємося, нині буде кращий зв'язок, бо говорите цікаву інформацію. Кажете, що бізнес взагалі планували як такий, що буде без відходів, так би мовити. Розповідайте детальніше. Що я хочу сказати, що кожен бізнес в 21 столітті має ґрунтуватися, кожен бізнес-план має ґрунтуватися на безвідходному екологічному виробництві. Інакше він буде безперспективний, тому що це загальний тренд в усьому світі. Україна трохи там подалі від звичайного авангарду, але теж прямує цим напрямком. І тут ми зустрілися з дуже цікавою креативною ідеєю, ось яку Вінницька міськрада, це Інститут розвитку міст і Подільська громада, громадська організація, зініціювали таку акцію. Я так розумію, це нібито пілотний проєкт, здебільшого справді протестувати вінничан, ось клієнтів, наскільки вони готові перейти до такого способу отримання продукції. Тут є такий нюанс, що я знаю, що у великих містах, столичних містах, мільйонниках це вже давно модно ходити зі своїм посудом. Вінниця, вона трохи, звичайно, дуже крута і комфортна, але трохи все ж таки провінційна. Ось ми збираємось, так би мовити, підтримати цю акцію і спробувати теж подивитися, що там у нас клієнти. Акція тільки нещодавно стартувала, тому ще люди якби не сильно там, вони просто дивляться і такі: о, а можна зі своєю кружкою прийти? Кажу, так, буде подарунок, кажу. Ось. Про які подарунки йде мова? Що готові дарувати вінничанам? Це Подільська громада, громадська організація, вигадала такі симпатичні картки. Там акція ось до години землі, яка година землі, ми знаємо, відбудеться 27 березня. Карточки, на них є 8 кружечків. Кожен кружечок за кожного придбання кави або чаю в свій посуд ставиться симпатична печаточка єдиноріжка. І людина, яка назбирує 8 цих печаточок на цю картку, вона звертається до фонду «Подільська громада», і там якийсь сюрприз її чекає. Чесно кажучи, це поки що секрет для мене, наприклад, але думаю, щось там таке екологічне має бути, тому що я знаю, що Подільська громада завжди пропонує в якості отаких от бонусів. Ну все, ми командою 7-го каналу виїжджаємо до Вінниці за кавою. Чекайте в гості. Михайло Жилкін, засновник кав'ярні «Інтермецо Донатс» у Вінниці, був з нами на прямому зв'язку, спілкувалися про еко-акцію. Там пропонують брати каву і інші напої лише у свою чашку. За це навіть пропонують подарунки, які поки що для нас секрет. Та ми тут вже не поготові виїжджати за кавою. І хочемо, аби Одеса перейняла таку власне акцію цікаву. Там більше 20 кав'ярень беруть участь у ній. І нагадаю, на учасників акції чекають подарунки. Незабаром до нас доєднається ще одна співзасновниця кав'ярні у Вінниці, співвласниця кафе «Амелі» Анна Бондар. Чекаємо її теж наживо в ефірі 7-го телеканалу в рамках «Лайв-студії».
тоді день. І до нас доєднається також Богдан Красавцев, автор книги «Екоісторії для моїх маленьких друзів». Цієї години, нагадаю, спілкувалися про штрафи, які будуть введені для українців, вже введені для українців. Так, змінився в 10 разів штраф за непристібнутий пасок безпеки. Замість 50 гривень більше 500. Тож, будьте пильними, пристебайте пасок безпеки, бо він може врятувати вам життя. А нині Богдан Красавцев з нами на прямому зв'язку. Він спеціальний кореспондент цього телеканалу у Києві та автор книги «Екоісторії для моїх маленьких чат». Богдане, вітаю тебе. Чи маєш у книзі розділ про власне горнятко, еко-горнятко? Вітання, Іванко, вітання всім одеситам. Дякую за твоє питання і взагалі за твій інтерес до цієї теми. Ти знаєш, у мене є історія, яка присвячена, зокрема, забрудненню пластику і сортуванню. Про окреме горнятко немає, але от в планах я виношую створення другої збірки. І там обов'язково я буду говорити про це, тому що я розумію, всі теми важко зачепити. Головні я намагався виокремити та описати, але тепер я думаю над тим, от як так цікаво подати дітям саме про горнятко. Хоча, насправді, цікавих способів доволі багато. Головне, це найважливіша порада – починати з малого. Богдане, чи маєш ти своє горнятко, яке носиш з собою, і чи користуєшся ним у Києві? Як ставляться кав'ярні і заклади, де береш напої, до такого еко-способу пити? А насправді у мене є так дві чашки такі. Один подарунок був, другий я собі не так давно придбав. Ви знаєте, це насправді дуже зручно. Хоча іноді я буваю вдома, забуваю, але це не страшно. У мене з собою є пляшечка скляна для водички. Я можу сказати, що я не фанат, наприклад, десь там купувати чай або каву в людних місцях. Але коли трапляється, то ви знаєте, ставлення до цього у мережах доволі нормальне. Навіть у Верховній Раді можна таке зробити і в їдальні поставляться до цього з розумінням. Я взагалі можу сказати, що навіть популярні заклади, мережі, якщо, наприклад, кілька років тому до цього ставилися трохи так скептично, то вже зараз ідуть на зустріч, і це вже не є проблемою. Тому що, знаєте, люди приходять, і для когось це навіть модний тренд, для когось це просто вибір екологічний, для когось це навіть просто з точки зору там того, що от я хочу, і це мені буде подобатися. Тому що ми ж розуміємо, пити напій зі своєї чашки – це абсолютно інакше, ніж коли ти п'єш її з одноразової чашки, тому що це інші емоції, можна порівняти. Тому в Києві до цього ставляться нормально навіть оці маленькі кав'ярні, які знаходяться в парках, наприклад, або десь в місцях відпочинку. Просто найголовніше це попередити і сказати, що мені, будь ласка, в свою чашку. Деякі заклади навіть роблять знижку 2-3 гривні. І це теж мотивуватиме, скажімо так, киян переходити на еко-горнятка. Іванно? Богдане, от нині маємо безліч розмаїття ось цих еко-чашок з пластику, скляних термо-чашок. Чи маєш ти поради, можливо, якою краще скористатися і, от, власне, при виготовленні пластикової, приміром, еко-чашки, чи немає більшої шкоди, ніж від паперових стаканчиків? Слушне питання, насправді. У нас величезна кількість різновидів, і ти підкреслила, що в нас є і з пластику, і зі скла. Я би додав, що є ще з бамбука. До речі, одна з моїх чашок, вона саме з бамбука. Вона така доволі міцна. А тут проблема в тому, що навіть пластикові чашки, вони можуть, знаєте, бути не сертифіковані. Відповідно, коли наливаєш туди гарячу воду, може бути виділення шкідливих речовин. Тому я би все ж таки радив підійти до цього не просто, знаєте, придбати першу ліпшу, яка сподобається, а вивчити уважно склад, з чого вона виготовлена, тому що це важливо, коли ми говоримо про здоров'я людини. А от з приводу того, наскільки це може бути шкідливим саме виготовлення, то можна просто порівняти, що, наприклад, коли будуть якісь фуршети, так, і от ці одноразові чашки, стакани, вони просто заповнюють смітник буквально за лічені
години, вже повний, він забитий. Коли в тебе є своя чашка, це, знаєте, як, наприклад, використання штучної ялинки. Вона теж пластикова, але коли ти її використовуєш більше 20 років, то, відповідно, це тоді має сенс. Коли ти будеш її щороку міняти, тому так само і з чашкою. Просто залежить від того, наскільки довго ви готові користуватися ним. Тому я закликаю переходити, це зручно, це економічно, тому що це, знаєте, навіть я би сказав, просто для вас це завжди ви можете мати доступ до будь-якої кав'ярні, де вам налиють каву та ще й знижку зроблять для того, щоб ви залишалися на тій екостежці. Іванно? Богдане, дякую за таку корисну інформацію. Сподіваємося, усі глядачі наші намотали на вуз і йдуть обирати собі правильну екочашку, бо до всього треба ставитися з розсудом і розумом. Богдан Красавцев, автор книги «Екоісторії для моїх маленьких друзів», був з нами на прямому зв'язку з Києва. Ну, а ми рухаємося далі. До нас також доєднається Анна Бондар, співзасновниця кафе «Амелі» у Вінниці. Власне, ця мережа також доєдналася до екоакції. Там, нагадаю, там проходить акція «У свою чашку», коли кожен може прийти зі своїм горнятком, пластиковим, металевим, чи може бамбуковим навіть, як нам розповів Богдан Красавцев, взяти напій у свою посудину, не використовуючи одноразову пластикову чи паперову. І отримати таку спеціальну картку. Там потрібно зібрати 8 штампів, як ми вже дізналися, з єдинорогами. І ось картку з 8 штампами можна обміняти на подарунок. Про який подарунок йдеться, ми поки не знаємо. Та до нас доєднається зараз Анна Бондар. У неї і запитаємо, чи знає вона, що чекає на учасників акції, і чи користується популярністю, зокрема, у закладі «Амелі» власні горнятка. Анно, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Цікава акція проходить у Вінниці. Чи маєте ви власне горнятку і чи користуються такими ж чашками, пластиковими, металевими чи навіть бамбуковими у вас у закладі? Ну, ми не зовсім формат закладу-закладу, у нас віконечко, до якого ми продаємо смачні напої, мунці, і в теплу пору в нас ще стоять зовні столики. Тобто ми безпосередньо заклад take-away. Насправді, ще до акції «Кава в свою чашку» до години землі, в нас дуже популярне є те, що наші гості приходять зі своїм посудом. Це горнятка силіконові, металеві, навіть зі звичайними дехто умудряється приходити. Це популярно, це користується попитом. В нас для таких класних гостей, які є свідомими, є знижка. Для такого напою мінус 15%, це було завжди до акції. Зараз, напевно, просто трошечки більше стало того, що всі хочуть якийсь бонус ще додатковий, адже якщо не збираєш 10 початочок за каву в свою чашку, то отримуєш ще класні подарунки від організаторів акції. Ось. Про які подарунки йде мова? А то ми ще питали у вашого вінницького колеги, він не знає, про які подарунки йде мова. Чи знаєте ви? Ну, насправді не знаю, це тримається в сюрпризі, але подарунки, знаю, будуть різні. Ось. Ну, для нас це більш не про подарунки, це взагалі про просування і пропагандування такого більш свідомого ставлення до життя не тільки в каві, а в всьому. Ми сортуємо все сміття і про це теж весь час розповідаємо нашим гостям в соцмережах, так само з тими чашками. Ну, подарунки – це так, це додатковий бонус, який тебе мотивує, але загалом найприємніше ж відчувати, коли ти ось відповідальний за те, що ти робиш, за те, що ти вчиняєш, за те, що ти зменшуєш цей мільярд одноразових стаканчиків, які викидають за кожну хвилину в світі. Чи маєте якісь поради, от, власне, чи усі чашки ось ці, які є на ринку, підходять під кавову машину? Бо мені, приміром, один раз у кав'ярні сказали, що ми зробимо вам у стаканчик і переллємо, бо вашу чашку неможливо помістити в кавову машину. Чи, власне, всі підходять і чи з усіма можна приходити? Ну, звичайно, деяка чашка може бути за високою, вона не просто не поміститься під ну в саму каву машину. Але блін, це просто справа людей. Якщо ти хочеш зробити, і ти зможеш це зробити, якщо є бажання в будь-яку чашку, можеш просто зробити це в молочник металевий, перелити, або в будь-якому разі зазвичай є скляний посуд, який використовується теж в закладі. Можна пролити, не обов'язково псувати одноразову склянку. Це знову ж таки, це просто ставлення самого персоналу, самих
ну, людей до таких речей. Все можна зробити, абсолютно не проблема. В будь-яку чашку можна зробити каву. Я переконана на власному досвіді, сама стояла за барною стійкою і робила. Анно, дякуємо вам, що доєднуєтеся до такої крутої ініціативи, яку, сподіваємося, підхоплять багато міст України. Анна Бондар, співзасновниця кафе «Амелі» у Вінниці. Там, власне, проходить еко-акція «У свою чашку». Тож, почули усю інформацію, і як обирати, і як робити у таку чашку каву, або будь-який інший напій, можете вже брати свої чашки, йти гуляти Одесою і перевіряти наші кав'ярні на власне, готовність до такої еко-тенденції. Поки що ми покажемо вам світові новини, після яких повернемося в ефір лайв-студії «День». Тож насолоджуйтеся, що зібрали наші кореспонденти для вас з усього світу. Цікавинки та важливі новини вже в ефірі за секунду.